Національно-патріотичне виховання, взаємодія теорії та практики. Під такою назвою на базі Пирятинського ліцею відбулася обласна науково-практична конференція, в якій взяли участь методисти та педагогічні працівники Гребінківського, Пирятинського та Чорнухинського районів. Аналіз теоретичних і практичних засад сучасного патріотичного виховання, науково-методичних, організаційних та інформаційних умов формування та розвитку даного почуття у дітей та молоді – це основні моменти, які обговорювалися на науково-практичній конференції. Дійсно, важко зараз дитинку спонукати до патріотизму, коли, в принципі, воно подивиться і скаже, ну от у нас тату, в принципі, важко жити, коштів не вистачає, от десь щось у суспільстві не влаштовує, а йому кажуть, а треба любити свою батьківщину. І оце тут ваша задача, щоб ви знайшли такі критерії, такі цінності, на які б її переконали, що все-таки те все. Часи важкі минуться, і все-таки держава – це їхня рідна країна, це перш за все, це основне. Патріотичне виховання – це не лише розказати учням і дітям про символіку нашої держави, а патріотичне виховання – це вміння показати красу природи нашої батьківщини, красу культури, красу нашого надбання, історії нашої держави взагалі. Того, наскільки ми закладемо фундамент патріотизму в наших дітях, залежить не лише від вас, від педагогів, від викладачів, а від кожного із нас, від батьків, від дорослих, від дідусів, від бабусів. Потрібна постійна робота, постійне формування світогляду не тільки дітей, а нас усіх. Тому що дитина і будь-який кожен з нас світогляд формується, це не можна привити будь-які навички, там, як предметні якісь, а це формується світогляд в середовищі шкільному, позашкільному, сімейному, інформаційному. І всі ці середовища повинні бути пронизані оцією роботою. Тому я думаю, що сьогодні конференція – це один із кроків, важливих кроків, але це маленький крок, де ми всі обміняємося досвідом, обміняємося своїми методами, напрямами роботи. І кожен з нас – це процес зворотній. І той вчиться, хто навчається, і той, хто вчить. Тобто кожен з нас щось в цьому навчанні візьме для себе, заповнить ту соту цього національно-патріотичної свідомості, який ну, кожному з нас, мабуть, десь щось трошки не вистачає. Я вам бажаю плідної роботи. Я думаю, що сьогодні будуть гарні напрацювання. Успіхів вам! Етнопедагогічні витоки національно-патріотичного виховання в Україні, концепція національно-патріотичного виховання дітей та молоді в освітніх закладах області, розвиток компетентностей в демократичній школі, патріотичне виховання в контексті національної ідентичності, взаємодія науки і практики – про все це методистам та педагогічним працівникам Гребінківського, Пирятинського та Чорнухинського районів розповідали фахівці Департаменту освіти і науки обласної держадміністрації та Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Я би хотіла звернути увагу на те, що часи надзвичайно складні. Ви бачите, в якому стані сьогодні знаходиться Україна. Єдине, що мені здається, на мій погляд, моя суб'єктивна думка, що ні в якому разі не можна сіяти в душі дітей ненависть, не можна акцентувати увагу на тому, що є вороги, хоча вороги дійсно є, але це, я не вважаю, що це є методи виховання дітей. Звертали увагу педагогів, що тільки власним прикладом вчителі можуть показати учням, що таке патріотизм. Говорили, що школа – це те місце, де хлопці та дівчата зможуть навчитися співпрацювати один з одним і нести відповідальність за свої вчинки. Після наукового блоку конференції учасники заходу перейшли до практичного. На прикладах навчальних закладів Пирятинського району побачили, як можна використовувати різні методи національно-патріотичного виховання.